Асоціація поліцейських коледжів Європи проводить у Дніпрі триденний тренінг, присвячений проблемі домашнього насильства. Представники асоціації поділяться із українськими колегами досвідом протидії насильству у сім'ї. Слухачі воркшопу – це викладачі вишів МВС із Києва, Харкова та Дніпра. Зокрема, на тренінгу запланували обговорити психологічні аспекти та види домашнього насильства, його вплив на жінок, дітей, людей з інвалідністю та людей похилого віку. Наприкінці учасники заходу повинні розробити нові концепції боротьби з цим явищем. Захід проходить на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Я нагадаю, у навчальному закладі працює єдина в Україні тактична кімната для навчання поліцейських саме з протидії насильству у сім'ї. Кімната була створена у рамках програми «Поліна». В Європі більше поліцейських є дополнительним представителем влади в органах соціальних служб. Він є составляющим. У нас же це створено в рамках «Поліна», це робоча група, состояща із представителя уголовного розыска, следователя, психолога и представителя ювенальной превенции. На место совершения преступления, на вызов выезжает 4 человека. И каждый по своему направлению занимается и контролирует ситуацию, которая создалась в семье. Мы хотим порівняти ситуацию с домашним насильством у разных регионах Европы. Тут присутні 8 разных стран. Тому, я думаю, є сенс порівняти ситуації и, возможно, найти вирішення проблеми и для вашої країни, зокрема. Я думаю, впоратися з цією проблемою – це не тільки справа поліції. Ви маєте співпрацювати з громадськими ініціативами. Це не тільки відповідальність, скажімо, міського голови. Це також відповідальність багатьох партнерів. Я гадаю, якщо буде добра взаємодія не тільки із силовиками, а й з різними організаціями, тоді ви зможете вирішити багато проблем, тому що поліція не може вирішити їх усі.